Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. Предлагаем вашему вниманию специальный выпуск, посвященный всем делам с 17 по 21 февраля 2024 года. И, как всегда, начинаем с агрогороскопа. Напоминаю, время у нас киевское. По киевскому времени делаем расчеты все. Первый период – это 17 и 18, причем 17 будет еще утром до 5 утра сложное стрессовое время перехода Луны из первой во вторую фазу, поэтому после 5 часов можно начинать посевы и 18 тоже продолжать. Это близнецы, поэтому можно сеять семена цветов, земляники, клубники, валерианы во влажную почву. Это знак стихии воздуха. Семена не замачиваем. Рассаду не беспокоим в эти 2 дня. Цветы сеем, семена цветов во влажную землю, проверяем луковицы, если нужно, лечением занимаемся. Для комнатных растений актуальна защита от вредителей, от болезней. 17 и 18 не проводим поливы, не проводим подкормки. В саду для садовых растений единственное, что можно сеять семена земляники и клубники на рассаду, но не в самом саду, а в доме. Зеленые операции – это уже у нас вторая фаза, первая заканчивается, вторая фаза началась. Ни в коем случае никаких зеленых операций, ни на каких растениях. Но для теплых стран можно собирать урожай, а заготовки делать можно в любой стране. Квашение капусты не планируем, настойки хорошо делаем, собираем лекарственные травы в теплых странах, но рыбалку не планируем. Комнатные овощи требуют защиты от вредителей и от болезней. Инкубация. У нас начинается инкубация яиц мускусных уток. Пожалуйста, и 17 и 18. 19. Очень интересный день. У нас тут будет переход Луны из знака Близнецы в знак Рак в 5 часов 26 минут утра. Поэтому до перехода, до 5:25, до 5:26 минут, а лучше до 6 часов 19 ничего не делаем. Но после 6 утра можно сеять семена только сидератов. Пожалуйста, там неблагоприятные энергии для других растений. Сидераты – это нормально. Рассаду не беспокоим, казалось бы, знак Рак, да, но лучше не делать. По итогам и исследованиям прошлого года результаты нам не понравились, поэтому мы сразу вам говорим об этом. Здесь созвездие очень плохо влияет. Для цветов актуальны будут поливы и подкормки 19 после 5 часов 30 минут утра. Комнатные растения то же самое, поливы и подкормки после 5:30. Поливы для любых растений в любой стране только после 5 часов 30 минут утра. И подкормочки, вот уже можно будет и подкормочки. Сначала полили, а затем уже раствор с подкормочками под корешочек. В саду после 5 часов 30 минут можно начинать стратификацию семян. Конечно же, это можно и на улице посеять, но и можно стратификацию делать дома, в холодильнике, замачивать семена. Вот стратификация семян садовых растений очень хорошо помогает затем всходам вот этих семян. Далее, зеленые операции 19 не планируем сбор урожая, не делаем заготовки, не квасим капусту, настойки не готовим и не собираем лекарственные травы. А вот рыбалку можно. Комнатные овощи можно поливать и подкармливать после 5 часов 30 минут утра. Инкубация продолжается, инкубация именно мускусных уток. Далее у нас период 20-го, здесь практически проблем никаких нету. Единственное, что с 9 часов утра только 20-го начинаются благоприятные энергии для посева ряда семян овощных растений и, в принципе, и цветов. Так вот, 20-го после 9 часов утра можем сеять семена томатов, перца, баклажанов, зеленых различных культур, цветов, различных сидератов. И в эти сутки 20-го прекрасное время для работы с рассадой. Цветы, да, кстати, после 9 часов утра тоже, это не сутки, после 9 утра, там заканчиваются как раз вот эти неблагоприятные энергии, которые у нас начинались 19-го. Поэтому, извините, с рассадой работаем тоже после 9 часов утра. Цветы, поливы, подкормки,
Это очень хорошо будет круглосуточно. И работаем с рассадой после 9 утра. Комнатные растения, поливы, подкормки, пересадка комнатных растений тоже после 9 утра. Поливы очень хорошо эффективны и подкормки эффективны. С садовыми растениями у нас только может быть стратификация семян, но не планируем зеленых операций, ни сбора урожая, ни заготовок, не квасим капусту, ни настойки не готовим и не собираем лекарственные травы. Рыбалка можно для комнатных овощей, полива, подкормки. И еще вот это завершающий день 20-го закладка на инкубацию яиц мускусных уток. Вот это все 20-го завершается этот период для этой породы домашних птиц. Еще один день, 21-го, это переходный день, Луна переходит из знака Рак в знак Лев, 15:41. Но Луна без курса начинается в 8 утра 39 минут, поэтому тут у нас время будет делиться. До 8 утра можем еще посеять семена томатов, перца, баклажанов, зеленых культур, сидератов, цветов. До 8 утра 21. Затем перерыв, Луна без курса. И после 16 минут можно во Льве уже сеять семена зерновых сидератов и посадить немного лука на зеленое перо, чтобы иметь витаминную зелень. Далее. Рассада у нас будет 21 до 8 утра. Тут уже все, потому что во Льве мы ничего не делаем, и в Луну без курса тоже. Цветы поливаем до 15 часов, а подкормки до 10 часов. Это и цветы, и комнатные растения одинаково. Поливы для всех растений актуальны до 15, подкормки до 10 утра. В саду продолжаем как раз стратификацию семян. И эту тоже работу делаем до 8 утра. Зеленые операции не планируем сбор урожая, не делаем заготовки, не квасим капусту, настойки не готовим и не собираем лекарственные травы. Рыбалку можно до обеда, с утра и до обеда. Для комнатных овощей актуальны поливы до 15 часов, подкормки до 10 утра. Инкубацию уже все, мы завершили с мускусными утками. Здесь у нас перерыв пока делаем. Следующая рубрика «Луна для дома, для здоровья» с 17 по 21 февраля. Хочу сразу же обрадовать, что у нас очень много тут хороших периодов для начала проектов, новых дел, для покупок. Давайте разберемся, только есть нюансы. 17 февраля у нас получается, что выход из сложного стрессового периода Луны после перехода с первой во вторую фазу начинается после 7 утра. Вот хороший выход в 5, но вот хорошее время уже начинается после 7 утра. Поэтому 17 планируем и начало дел, и проектов, и покупки дорогостоящие после 7 утра и до конца дня. 18 все сутки хорошие. 19 здесь важно знать, что только после 6 часов утра можно что-то делать. Луна без курса с 5 часов 22 минут и до 5:25. 3 минуты, но вот период уже, когда начинают работать энергии рака, вот 6 часов утра. После 6 утра и до конца суток. И начинаем дела, начинаем проекты и делаем покупки дорогостоящие. 20 здесь все хорошо, здесь только да, 100%. А вот 21 обратите внимание, можно будет до 8 утра начинать дела и делать покупки, затем перерыв, и только после 16 часов можно снова продолжать и дело начинать, и, естественно, покупки делать. Здесь тоже покупки и дело вот это одинаковое у нас, что касается и начала дел, и покупок. Как видите, здесь одинаковые энергии. Так, дальше мы идем в дом, а в доме у нас вот такая ситуация. 17 и 18 здесь должна быть норма, потому что близнецы – знак стихии воздуха. Обратите внимание по стрижке волос, стрижке ногтей. Начинаем 17 после 7 утра, 18 до конца суток. Покраска волос только органическая, тоже после 7 утра 17 и 18 все сутки. Мыть волосы можно и 17 и 18. Вот сауну кто ждал. Сауну. Суббота, вот хорошо выпала. После 7 утра
в субботу 17 и 18 целый день. Уже те, кто, я знаю, что ожидает, вот наконец-то у вас есть 2 выходных, можно организовать. Уход за кожей. Маски не работают в близнецах. Очистка кожи на растущей луне мы не проводим. Очищения организма нет. Рукоделия тоже нет. Для теста здесь все норма по рецепту. Стирка и уборка можно, но если не сильно грязно. Ремонтные работы тоже можно делать. Такие временные, короткие, текущие. Вот такие ремонтные работы подойдут. Проветривание вещей при хорошей погоде тоже да. Идем дальше. А дальше у нас очень интересный период. Давайте мы 19 и 20 рассмотрим. Здесь у нас будут работать чистые энергии рака, поэтому возможен дым от печки. Нельзя в знаке рак планировать стрижку волос 19-20, стрижку ногтей, нельзя красить волосы, нельзя мыть волосы. Сауну уже нельзя планировать, будем говорить о здоровье, поймете меня. Уход за кожей, маски только после 6 утра, 19 и 20 полностью все сутки. Очистка кожи не проводим, очищение организма 19 нет, а вот и кадаши 20 есть. Рукоделие не планируем, тесто плывет, ведет, не планирую сама на это время. Стирка и уборка. Вот эти 2 дня очень хорошие для того, чтобы качественно провести и стирку, и уборку. Но вот ремонтные работы и проветривание вещей на этот период не планируем. А вот 21 у нас разделится, тоже такой интересный день перехода Луны из знака Рак в знак Лев. Печка здесь ближе к обеду уже нормализуется все, потому что следующий знак Лев. И уже к вечеру будьте внимательны с огнем, потому что знак стихии огня начнет уже работать. Смотрите, стрижка волос и стрижка ногтей 21 до 16 часов дня нельзя. В раке нельзя, и там и Луна без курса. А вот уже во Льве после 16 часов, пожалуйста. Покраска волос ни в коем случае, ни в раке, ни во Льве, сгорят волосы во Льве. Мытье волос тоже уже после 16 часов, очень хорошее время наступает. Сауну не планируем. Уход за кожей. Мы должны завершить работу с масками до 15 часов дня. Очистка кожи не планируем. Очищение организма еще один способ, называется прадож. Рукоделие не планируем. Возможно, аж к вечеру, но вечером лучше в зимнее время не начинать. Тесто плывет до 12, затем норма. Стирку и уборку нужно завершить до 13 часов дня 21. И ремонтные работы и проветривание вещей не планируем в это время, потому что переходное время и качество будет у нас страдать. И важная информация о здоровье. 17 и 18 февраля 2024 года Луна будет находиться, растущая Луна, в знаке Близнецы. А в это время уязвимы легкие, плевра, бронхи, трахея, плечи, предплечья, кисти рук, запястья, локтевые суставы, вегетативная нервная и дыхательная системы. Поэтому при Луне в Близнецах нельзя проводить операции на грудной клетке, на дыхательных путях, на легких, на бронхах, на трахее и языке. Кстати, в этот период тоже не беспокойте, пожалуйста, зубы стоматолога, лучше обходить в это время. Наблюдаются такие обострения, заболевания ОРВИ, астмы беспокоят, ларингиты, пневмонии, плевриты, щитовидная и белочковая железа. Не допускайте переохлаждения и не посещайте массовые скопления людей. 19, 20 и 21 февраля будут работать энергии знака Рак. А в знаке Рак такие органы уязвимы. Грудная клетка, печень, желчный пузырь, желудок, 12-перстная кишка, поджелудочная железа, пищевод, нервная, пищеварительная системы.
При Луне в знаке Рак, то есть 19, 20 и 21 февраля, нельзя проводить операции на органах дыхания, на грудной области, на желудке, на печени, на пищеводе, на поджелудочной железе и внутренних репродуктивных органах. В этот период обостряется астма, трахеит, пневмония, гастриты, язва желудка, диабет и изжога. Тоже не допускайте переохлаждения и не проводите голодания. Благоприятно лечение артритов, артрозов, радикулитов, суставов, желчного пузыря, межпозвонковых грыж, зубов, костей, эффективно заживление переломов. И что касается зубов, очень многие спрашивали, когда же можно их в ближайшее время удалить. Будьте внимательны, в раке, в период рака можно это будет сделать 19, 20 и до желательно обеденного перерыва 21-го. Но это только как исключение. Лучше ждать убывающей луны. Но если очень нужно, делайте, если бывает, что безвыходное положение. Но можно в этот период заниматься лечением зубов, протезированием, подлечите их. Не сразу надо все подряд выдалять, а нужно лечить и заботиться о своих зубах. Так что вот такие у нас интересные подсказки, важные подсказки для тех, кто имеет проблемы с зубами. На этом мы завершаем наш сегодняшний специальный выпуск. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Желаем вам успехов во всех ваших делах. Будьте все здоровы, мира и добра в ваши дома, тепла и уюта в ваши дома. Встретимся в следующем видео. Всего вам самого доброго. До новых встреч на нашем канале. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, і він присвячений сьогодні всім справам з 17 по 21 лютого 2024 року, час київський. Отож, розпочнемо з перших двох днів 17 та 18. 17 тільки після 5 години ранку можна розпочинати посіви. Зараз ми розберемося, що сіяти. Чому тільки після 5? Тому що в нас буде перехід місяця з першої в другу фазу. Якраз він завершиться о 5 ранку. Що сіємо 17-го після 5 та 18-го? Насіння квітів, близнюки це дуже люблять. Сіємо насіння полуниці, суниці, валеріани і це все сіємо на розсаду у вологий ґрунт. Нагадую, ні в якому випадку не замочуємо насіння, вологий ґрунт і сіємо. Накриваємо зверху для того, щоб волога не виходила і все буде добре. Розсаду 17-18, будь ласка, не турбуємо. Для квітів актуальні в ці дні посіви насіння квітів та перевірка цибулин, якщо необхідно лікування. Кімнатні рослини потребують захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення ці 2 дні не плануємо. Знак стихії повітря. Рослини в цей час дихають. В саду сіємо, вірніше, садові рослини, насіння полуниці, суниці сіємо на розсаду, в теплиці, в кімнаті, для того, щоб потім посадити в садочку. Зелені операції на цей час не плануємо, але можна збирати врожай в теплих країнах та робити заготівлі не тільки з продуктів рослинництва, а й тваринництво, птахівництво, риба. Це все гарно буде в 17-18 у близнюках на переробці. Квашення капусти не плануємо, настоянку готуємо, збираємо лікарські рослини, риболовлю не плануємо, кімнатні овочі потребують захист від шкідників та хвороб. Інкубація. Ми продовжуємо закладати яйця мускусних качок на інкубацію або під качку, або ж в інкубатор. Наступний день у нас дуже цікавий, ми його окремо теж будемо розглядати, 19. Це вже перехід місяця із знаку Близнюки в знак Рак о 5:26. Місяць без курсу о 5:22 починається, завершається о 5:25. 3 хвилини всього-навсього. Тому ми до 6 години ранку нічого не робимо.
і не турбуємо насіння, а ось ви скажете рак і після 6 години чому б не посіяти. Будь ласка, тут негативно працює енергія сузір'я, тому ми його не використовуємо, маємо негативний досвід, будемо ще перевіряти, але декілька разів ми пробували, тому, будь ласка, в знаці рак і сузір'я працюють в цей час негативно, вони працюють і впливають на рослини. Тому тільки сидератні культури можна сіяти. Для них це нормально, вони швидко виросли, ви їх закопали чи скосили. Для цього ніяких проблем нема, ми перевірили. Тому після 6 години до кінця доби і до наступної доби, до 9 ранку 20-го, тільки сидерати можна сіяти. Розсаду не турбуємо в цей час. Ось такий дуже поганий вплив сузір'я. Квіти, кімнатні рослини. Проводимо 19-го поливи та підживлення з 5 години 30 хвилин ранку. До речі, поливи та підживлення для будь-яких рослин після 5:30 будуть ефективними. Після 5:30 працюємо з насінням садових рослин, проводимо стратифікацію насіння. В садку більше нічого не робимо. Зелені операції не плануємо, так як і не плануємо збір врожаю, не робимо заготівлі, не квасимо капусту, настоянки не готуємо і не збираємо лікарські рослини. А от риболовлю можна запланувати. Для кімнатних овочів 19-го актуальні поливи та підживлення тільки після 5 години 30 хвилин. Інкубація, мускусні качки, далі працюємо з цією породою домашніх птахів. 20-го теж будемо окремо. Чому? Тому що 21-го знову буде перехід місяця і там треба буде теж ділити день. Тому дивіться, 20-го після 9 години ранку можна до кінця доби сіяти насіння помідорів, перцю, баклажанів, квітів, зелених культур, сидерати сіємо до кінця доби. А ось з розсадою теж після 9 години ранку 20-го теж до кінця доби працюємо. Це пікірування, перевалка, пересадка, нагадую, після 9 години ранку. Квіти та кімнатні рослини. Для них актуальні поливи та підживлення 20-го. Працюємо з розсадою, тобто знову ж таки проводимо, якщо є такі квіти, вже рослинки, теж працюємо. Пікіровка, пікірування, перевалка, пересадка. І, до речі, для кімнатних рослин гарний період 20-го для пересадки. Поливи підживлення також тут дуже ефективні. Поливи та підживлення взагалі для всіх рослин 20-го ефективні. З садовими насіннями продовжуємо стратифікацію, якщо вони є такі насіння. Не плануємо 20-го зелені операції, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо капусту, настоянки не готуємо, не збираємо лікарські рослини. Тільки можемо риболовлю запланувати та для кімнатних овочів поливи та підживлення. І завершуємо закладати в інкубатори і під качки яйця мускусних качок. По інкубації на цей період у нас все завершено. Залишається 21 лютого. 21 лютого місяць перейде із знаку Рак в знак Лев о 15:41, а місяць без курсу починається о 8:39. Що ми маємо? Ми маємо з 21 лютого до 8 години ранку гарний час ще для посівів насіння помідорів, перцю, баклажанів, зелених культур, сидератів. Взагалі всі вершки тут ви можете сіяти, а уже після 8 і до 16 години перерва. Після 16 в Леві вже можна сіяти насіння зернових сидератів, трошки цибулі посадити для того, щоб мати салати. Далі праця у нас з розсадою. Будь ласка, 21-го тільки до 8 ранку. В Леві ми не працюємо, далі місяць без курсу, тому, будь ласка, 21-го з 0 годин до 8 ранку. Квіти і кімнатні рослини. Для них однакові всі справи. Робимо підживлення до 10 ранку, а поливи до 15. Поливи та підживлення, дивіться, для всіх рослин поливи до 15, підживлення до 10. Наступний знак – знак стихії вогню. Тому тут підживлення
небезпечні для рослин. Будьте уважні, ми якраз встигаємо до 10 години, буде добрий час. Садові рослини, вірніше, садові насіння на стратифікацію треба закласти до 8 години ранку. Не плануємо зелені операції, знову ж не збираємо врожай і не готуємо заготівлі, не квасимо капусту, не готуємо настоянки і не збираємо лікарські рослини 21 лютого. На рибалку можна піти. Для кімнатних овочів поливи до 15 години треба провести, підживлення до 10. І вже на інкубацію не закладаємо ніякі яйця і не під качку, і взагалі вже все завершилось у нас, якраз по мускусним качкам завершився період. Інші поки що не трогаємо, нічого не робимо. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я». Знову ж таки на цей період з 17 по 21 лютого 2024 року. Дуже гарна, приємна інформація для тих, хто збирається щось розпочинати та купувати. Отож, дивіться, 17-18, що ми тут маємо? 17-го, після 7 години ранку, можна починати справи, проекти і купувати дорогі речі до кінця доби. 18-го теж вся доба. 19-го у нас тут буде тільки гарний час, сприятливий час для нових проєктів і покупок після 6 години ранку і до кінця доби. 20-го теж гарний час, а ось 21-го розділиться. Ось дивіться, що ми можемо зробити 21-го до 8 години. Розпочинати справи та купувати дорогі речі. Потім перерва до 16-ї. Після 16-ї, будь ласка, продовжуйте ці всі справи. І купувати дорогі речі точно так же до 8 ранку, потім перерва і після 16-ї продовжуєте. Тепер йдемо в будинок 17-18 норма. У близнюках не буває проблем, тільки якщо сильний вітер. Будь ласка, зверніть увагу на стрижку волосся, стрижку нігтей. Можна буде 17-го після 7 ранку та 18-го. Фарбувати волосся 17-18 тільки органічними фарбами. Мити волосся можна ці 2 доби. Сауна. Ось нарешті можна вже організувати сауну. Це субота якраз неділя. Сауна у нас 7-го. Після 7 ранку 17 та 18. Ось бачите, майже 2 доби, будь ласка. Догляд за шкірою. Не плануємо маски, очищення шкіри не плануємо, очищення організму також і рукоділля також не плануємо. Для тіста це період, коли норма по рецепту. Прання, прибирання, якщо не дуже брудне, будь ласка, можна зробити цю роботу. Ремонтні роботи якісь такі короткі, можна це зробити. І провітрювання речей при гарній погоді теж можна зробити. Далі дуже цікавий період у нас буде. Ми зараз 19-20 розглянемо. Тут вже енергії раку, тому буде диму багато в хаті, якщо ви неправильно будете розпалювати. Не плануємо на ці 2 дні, 19-20, стрижку волосся, стрижку нігтей і фарбування волосся теж не плануємо. І мити волосся в знаці рак не можна. Сауну вже не плануємо. Догляд за шкірою починається в нас маски 19-го після 6 години ранку і 20-го вся доба. Очищення шкіри не плануємо, очищення організму 19-го ні, а 20-го екадаші. Рукоділля ні, не плануємо, тісто пливе, це знак стихії води. А ось що можна якісно зробити. Дуже якісне буде і прання, і прибирання 19-го та 20-го. Ремонтні роботи та провітрювання речей на ці 2 дні, 19-20 лютого, не плануємо. Далі у нас дуже цікавий день, 21-го, бо ділиться він на енергії раку та лева. І ось що ми можемо з вами запланувати та зробити. Можна стригти волосся вже 21-го тільки після 16-ї години дня. Стригти нігті теж після 16-ї години. Фарбування волосся не плануємо. Мити волосся вже можна буде після 16-ї 21-го. Сауну не плануємо, все, дуже поганий час. Догляд за шкірою ми повинні завершити до 15-ї години використання масок. Очищення шкіри не плануємо, а очищення організму
Після Кадаші завжди йде Прадош, так що буде 21-го Прадош. Рукоділля не плануємо. Тісто може плисти до 12 години дня, а потім норма. Буде накладання енергії стихії вогню. Прання та прибирання, щоб воно було якісне, завершіть до 13 години дня 21-го. Ремонтні роботи та провітрення речей не плануємо на цей день, на 21 лютого. Наступна рубрика «Здоров'я». Дуже цікава і важлива, ми її завжди чекаємо. 17-18 будуть працювати енергії близнюків. А в знаці близнюків вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна, нервова та дихальна системи. Не можна проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В цей час загострюються хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. Під контролем повинна бути нервова система. Можна сауну тільки для здорових людей. Якщо ви маєте якісь проблеми з дихальними шляхами, то краще не йдіть. А так, для здорових людей, будь ласка. Що ж, йдемо далі. А далі у нас 19, 20 і 21 будуть працювати енергії знаку Рак. В цей час вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, 12-пала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. При спадаючому місяці, до речі, можна вирішувати питання з зубами, але у нас дуже багато тих, хто чекають, коли можна вже нарешті щось зробити, лікування чи протезування, навіть видаляти зуби. Тому в раці це добрий час. Але краще це робити на спадаючому місяці, але зараз дуже багато хто чекає цей час, тоді можете полікувати в цей час зуби і протезування, тут проблем немає, можете це зробити. Можна лікувати в цей час, до речі, ще сустави, артрити, артрози, радикуліти. При сильній такій проблемі, то можна і вирвати зуби, видалити зуби. Але якщо можна їх полікувати, краще лікуйте. І на спадаючому місяці вже будете працювати. Продовжувати в сприятливі дні. Будьте уважні, в раці загострюються такі хвороби: астма, трахеїд, пневмонії, гастрити, виразка шлунку, діабет, печія. І не можна в цей час займатися голодуванням та не можна переохолоджуватися. До речі, в цей час у нас випадають такі для очищення організму по системі ведичній Кадаші та Прадош. Але пам'ятайте, якщо ви здорові, ви тоді можете використовувати різні системи для того, щоб очищувати свій організм. Якщо ж у вас немає такої можливості, є проблеми зі здоров'ям, тоді пропускайте і не займайтеся цими справами. Ну що ж, наш спеціальний випуск завершується. Його підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах, у початку нових проєктів, успіхів вам в покупках ваших і всіх справах, які ви будете планувати на цей час. На все добре, бувайте здорові, зустрінемося в наступних відео на нашому каналі. Пока-пока!